Найбільше компліментів від Реброва після оприлюднення списка отримав Ванат. Найкращий бомбардир УПЛ. Потрібен Реброву. І це відчувалося. Я вважаю, з форвардами зараз більш-менш, вони для мене дуже важливо, щоб вони мали практику. Подивимося, як я сказав, в тренувальному процесі, подивимось, зважаючи на суперника, хто буде грати в цій зустрічі, в першій зустрічі. Для мене важливо, щоб в збірної були різнопланові гравці, навіть в позиції нападника. Такого гравця, як Ванат, він інший. Він не такий, як Довбік чи Яремчук. Він може робити інший, ніж ці нападники. Тому ми викликаємо трішки більше гравців, тому що ти не знаєш, що буде коїтися в грі, якого нападника тобі треба.